В Заліщиках чиновники, зловживаючи посадами, оформили фіктивні чорнобильські довідки. Працівники тамтешньої міськради видали двом особам документи, в яких вказані недостовірні дані про їхнє місце проживання. Прокурорською перевіркою встановлено, що посадовці Заліщицької міської ради видали громадянам довідки, в яких вказано, що останні мешкають в чорнобильській зоні. Надалі ці довідки стали підставою для видачі цим двом особам посвідчень про те, що вони проживають у зоні посиленого радіологічного контролю 4-ї категорії. Незаконно отримавши статус потерпілих від катастрофи, держава виплатила громадянам близько 50 тисяч гривень пенсії. Про даний факт представники обласної організації «Союз Чорнобиль України» знають небагато. Наскільки мені відомо, то комісія при обласній адміністрації такого питання ще не розглядала. І запитів до комісії, і до обласної адміністрації не було зроблено. Це зі слів працівників нашого Чорнобильського відділу. Олександр Деркач додав, що такі порушення в нас сьогодні, на жаль, не поодинокі. За даним фактом, прокуратура Заліщицького району внесла відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань про вчинене службовими особами кримінальне правопорушення.